не коронавірусом єдиним. Коротко про добрі новини, якими запам'ятався рік. Квітень – посилена боротьба з коронавірусом. Всі сили були кинуті на те, щоб захистити головну складову медицини – її працівників. Всі небайдужі меценати, волонтери намагались забезпечити лікарні самим необхідним – масками, рукавичками, дезасобами, костюмами та окулярами. В травні в Україні відбулось загальнодержавне послаблення карантину. За 2 місяці соціальної ізоляції зменшилось втручання людини у природні екосистеми, що посприяло покращенню екології. А також карантин дав можливість багатьом переосмислити справжні цінності та виставити нові пріоритети. Тим часом закриті кордони відкривають очі на рідне Закарпаття. Поїздки на море замінили Карпатські гори, водоспади та інші дивовижні місця. Адже саме тут люди можуть відволіктися від міської метушні, галасливих натовпів та побути наодинці з природою. Екскурсоводи та туристичні агентства використовують цей час також з користю. Був час на роздуми, ми використали на всі 100. Ми перелаштувались, ми винайшли нові маршрути по Закарпаттю. Ми створили певні організаційні, перелаштувались в організаційних певних моментах. Тобто ми використали карантин з пользою для діла. Осінь та зима були надзвичайно багатими на добрі справи. Благодійники з усіх куточків Закарпаття прикладали зусиль, аби нагодувати та подарувати щастя тим, хто цим не забезпечений. Ферма Mercy Farm щодня безкоштовно годує майже 1000 людей. Основна ціль діяльності цього фермерського господарства – приготування та забезпечення гарячими обідами нужденних і малозабезпечених сімей з різних районів Закарпаття. Годували нужденних і у Мукачеві, де також надавали психологічну, матеріальну та медичну допомогу. Про літніх людей також не забули. Розпочали добру справу волонтери організації ще в період ізоляції, аби старенькі не залишали домівок та при цьому не голодували. Відтак цю справу не залишають по сьогодні, щомісяця навідуються до своїх янголів. Ну і закривають рік добрими справами помічники Святого Миколая. Волонтери з різних районів Закарпаття приносили частинку чуда до дітей, які найбільше цього потребували. Дітям, які позбавлені батьківської опіки, та тим, хто знаходився на лікуванні.